Він як живий для нас, я з ним розмовляю. Це ж як оболонка, а душа насправді вже в іншому світі. Ми з ними розмовляємо як живий. На могилу до сина Романа та його командира Руслана Любов та Іван приходять щомісяця. Роман Осачук підписав перший контракт у 2013-му. Служив в одній із миколаївських бригад. Потім була антитерористична операція і операція об'єднаних сил. Донецький аеропорт пройшов, але потім вже після другої, другий вже у нього був в АТО контракту, він пішов вчитися в Києві на безпілотників, оператор дронів. Роман мріяв про службу у розвідці, згодом долучився до аеророзвідки. На початку січня 22-го року демобілізувався та планував змінити фах. У нього була така ще дитяча мрія створювати ігри комп'ютерні. Да. Він такі багато ідей по поводу цього було. Ігри він полюбляв, але не всілякі. Не стрілялки там, такі, зі смислом, як і фільми. Взяв курс IT, почав вчити активно англійську, він з кімнати навіть не виходив цілий день, він так упорно, їм дуже подобалось, такий молодець. Він, взагалі такий, якщо він поставить ціль собі, він до цього йде. Шутка. Такої літюща. З ним розмовляєш, він так от навіть на життя дивився вже з такого якогось досвіду великого. Це чесно, я поражала, скільки в нього тих знань, які він накопичив за цей період. Що він навіть нас вчив, так? Що читати, що дивитися, совєтував. Ми так і казали свого часу, що прийде період, той час, коли ти вже будеш навчати нас. У перший день Великої війни Роман був спокійним та зосередженим, говорить Любов. Підказував, як діяти іншим. Він позвонив своїм хлопцям, з якими служив. А вони тоді були в Маріуполі, і на другий день вже ні з ким не було зв'язку. Він хотів до них. Роман залишився захищати Південь у складі новосформованого підрозділу аеророзвідки у 128-й гірсько-штурмовій бригаді Збройних сил України. При воєнкоматі зібрали групу, організували. Онігов, Руслан, командир групи був, Рома. Водій у них спершу один був, а потім вже Артем. За тиждень до цього в них була вже погоня. Вони єлі встигли, тому що приїхав він такий весь збуджений. Каже, єля-єля. Походу, вони вже машину цю засікли, бо вони заїжджали за блокпост в сіру зону, щоб вище зйомки зробити. Загинув 27-річний Роман Осачук 24 березня 2022 року біля села Олександрівка Херсонської області. Хлопці знайшли з блокпоста, бо вони приїхали, а назад не повернулися і почали шукати наші свої зали з воєнкоматом, щоб бригада не повернулася завдання. І виїхали з блокпоста хлопці, побачили машину, побачили тіла. Вийшло удачно, що побачили, забрали. Так, що орки їх не забрали, що кинули, що наші змогли їх евакуювати. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.